сумом повідомляємо про загибель воїна із Золочівського району Антона Олексійовича Павловського, командира відділення зенітно-ракетного взводу 2-го десантно-штурмового батальйону. Антон народився 29 липня 1987 року в місті Херсон, пізніше переїхав у село Рубанівка Херсонської області. Військову службу розпочав у вересні 2022 року. Загинув 11 вересня 2024 року біля села Костянтинівка Покровського району. Одружений, має 3 доньок, які були сенсом його життя. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять і шана герою України, який віддав своє життя за мир і свободу нашої країни.